Добрий вечір. Тема дня на Суспільному. У Кропивницькому управління Державної служби з надзвичайних ситуацій звертаються до судів з вимогою закрити окремі торгівельно-розважальні заклади, школи та лікарні, в яких систематично порушують протипожежні норми. В області таких позовів вже кілька десятків. Надзвичайники вимагають закрити і опечатати приватні і комунальні заклади через грубі порушення норм протипожежної безпеки. І на цю тему ми говоримо сьогодні в темі дня із Віталієм Миронюком, начальником управління ДСНС Кіровоградській області. Добрий вечір, пане Віталію. У Кропивницькому рятувальники подали позов, зокрема, повідомляють місцеві засоби масової інформації, на припинення експлуатації кількох торгівельно-розважальних закладів. Називають копілку, називають сільпо і такі сучасні і нові ТРЦ, як Депо та Вельвет. Для вас це є певною несподіванкою, що результати перевірок усіх торгівельно-розважальних закладів показали такий негативний результат для їх власників? Скажімо так, не було це несподіванкою, так як перевірка даних закладів не здійснювалась протягом декількох років. Може, на момент тоді здачі в експлуатації їхній стан був відповідно нормам і достатній. Але в зв'язку з тим, що декілька років не перевірялись, то не підтримувались ті системи в надійному стані і привело до великої кількості порушень. Давайте подивимось на відео, невеличке відео, як ця перевірка проходила у ТРЦ Депо. Власне, на відео ми знову бачимо сучасні системи, сучасні датчики, сучасне приміщення. Тим не менше, ваші приписи доволі суттєві і такі, що їх було важко виконати, мабуть, оперативно. І власник цього не зробив, тому ви, я так розумію, змушені звернутися до суду. Що, власне, не зробили у Депоті, наприклад? Які порушення? Кожен об'єкт по-різному, скажімо, неоднозначно розцінювати стан всіх об'єктів неможливо. Кожен об'єкт по-своєму є порушення. Що стосується Депоту, в нього більш було на цьому об'єкті порушення конструктивних елементів. Що це відображає? Це відображає шляхи евакуації, не відповідали нормам. В деяких випадках занижені дверні отвори, через які здійснюється евакуація людей. І на сходових клітинах, по-моєму, зменшена ширина шляхів евакуації. Відповідно до чого, вони додатково влаштували виходи, готові на сьогоднішній день і вже розпочали роботу. В крайньому випадку на суді вони запевнили те, що вони розпочали роботу по збільшенню висоти виходів і перерахунок шляхів евакуації. Додатково влаштовують в інших місцях, а ті, що завушені, вони їх викидають з розрахунки як такі. Тобто ці всі вони матеріали надають, ми їх перевіряємо, якщо воно дійсно забезпечує евакуацію людей, тому тоді ми погоджуємося з тим, що цей недолік виконаний. Але як позитивних можна відмітити системи пожежогасіння та системи сигналізації, які в них в надійному і справному стані. Вони працювали так, як ми запевнилися, при перевірці. Вони не давали збой, вони автоматично практично викликали на допомогу наші підрозділи. Тому тут більш конструктивні елементи було порушення. В інших об'єктах, навпаки, якщо будівля відповідає шляхи евакуації, то не відповідають системи пожежогасіння, системи сигналізації, автоматичного спрацювання. У 16-му році, у вересні місяці, коли цей торговельно-розважальний центр лише відкрився, вже тоді Центр журналістських розслідувань піднімав питання по пожежонебезпечності цього об'єкту, новозбудованого. Навіть до вашої служби було відправлено запит і відповідь за вашою
за вашим підписом була наступна, що ваших фахівців не допустили до об'єкту, аби перевірити ступінь його відповідності пожежонебезпечності на момент будівництва чи здачі в експлуатації. Сьогодні ми констатуємо, що будівля конструктивно має порушення в пожежній безпеці. Це б могло, вірніше, цього можна було б уникнути, якби вас допустили до об'єкту? Да, дійсно, реконструкція даного об'єкту здійснювалася без нашої експертизи, без нашого нагляду, без нашої перевірки. Були допущені на стадії реконструкції порушення конструктивних елементів, які привели до того, що невідповідність нормам і тим самим зауження шляхів евакуації, зменшення отворів дверних, через які здійснюється евакуація. Якщо б ми вчасно цей недолік їм на стадії реконструкції викрили, показали в вигляді приписа, дали свої пропозиції до виконання, це б просто з меншими затратами їм б вдалося б виконати в процесі реконструкції. Тепер їм необхідно те ж саме зробити, але це набагато вже дорожче і, скажімо, деякі незручності їм в цих виконаннях. Скільки взагалі приписів по торгівельно-розважальним центрам ви подали до суду? І чи означає той факт, що жоден з ТРЦ сьогодні не закрився? Хто несе відповідальність за безпеку відвідувачів в такому разі? Адже є припис, що там не все гаразд. Власник запевняє, ми все зробимо, але це займає певний час, як ми бачимо. Тим не менше, центр працює, наприклад, той чи інший. Всього по області в нас 53 розважальних центри, торгово-розважальних центри, які підлягали під цю перевірку. З них підлягають, по результатам перевірок, підлягають закриттю 11 об'єктів. Принаймні, ми на 11 об'єктів подали позови до суду в зв'язку із невиконанням заходів і значними порушеннями, які можуть призвести до пожежі і подальших розвитків негативних. Ми подали 11 позовів. Але ж, коли раніше закриття об'єктів здійснювалось правами там, керівника району, керівника області, то на сьогоднішній день закриття об'єктів це приймається тільки за рішенням суду. Ми подаємо позов, ми даємо недоліки якісь, а вирішує вже суд. Приймає участь наша сторона, приймає участь сторона власників об'єктів. І там уже процедура розгляду може затягуватися і на рік, і на скільки позовів вже розглянуто, і чи винесено рішення конкретно по кожному, по окремому? Конкретно ще ні одного рішення не винесено про закриття. Тобто на момент розгляду багато позовів, так як і далі в нас буде розмова йти про навчальні заклади, багато позовів до моменту уже розгляду було усунуто часть недоліків. Якщо вони приходять і конструктивно надають план усунення недоліків, якщо вони дають підтверджуючі матеріали, тобто заключені угоди на виконання яких заходів, частково вони вже виконали. Тому ми йдемо на зустріч, ми приймаємо такі, якщо ці питання вже зрушили з місця і вони вже не приводять до якогось пожежонебезпечного там стану, то ми погоджуємося і переноситься рішення суду, розгляд його на слідуючі терміни, які не визначені там для усунення цих недоліків. Скільки часу, як правило, відводиться вам і хто пропонує термін, за скільки той чи інший заклад має вирішити свої проблеми? Першочергово це вже залежить від загруженості суддів, призначають розгляд суду, призначають судді. А далі вже, коли після першого розгляду, то там вже визначаються терміни згідно тих планів, які вони надають. Ми їх або погоджуємося з ними, якщо вони не там затягнуті час і значний, то ми не погоджуємося, вони його зменшують. Тобто це практично вирішується на першому засіданні суду. Оці терміни встановлюються між нами і власниками. Якщо вони згодні. Є в практиці, що багато там власників або представників власників не погоджуються з багатьма порушеннями, там пред'являють якісь інші аргументи до того, щоб не виконувати, пред'являють інші нормативні акти, з якими вони стверджують те, що ці недоліки не відповідають дійсності або вони не в такому вигляді повинні бути. Тобто це ціла система розгляду справи і ми
кожний я тримаю під контролем особисто. Після кожного розгляду справи мені доповідає заступник по напрямку, як розглядалося, які принципові дані оцінки нашій роботі суддії, і які терміни виконання, і наскільки результат буде того, що недоліки будуть виконані. Сьогодні ми спробували зв'язатися з одним із власників, як виявилося, ТРЦ «Фуршет». І як з'ясувалося перед початком програми, що власне, і це, цей власник запевнив мене, що жодних порушень з його боку протипожежної безпеки не існує. Потім виявилось, що по факту там кілька власників. І, власне, в одного із них справді цих проблем може не бути. Але приміщення одне на трьох. Як ви будете діяти в такому випадку? Чи закриватимете весь заклад? Чи обмежуватимете доступ на верхні поверхи? Ні, є такі випадки. І дійсно, якщо будівля, відповідно, має декілька власників, і недоліки виявлені таким чином, що загроза йде всім власникам, всім приміщенням, які належать різним власникам, то ми закриваємо в комплексі будівлю. Для того, щоб не допустити, ми не можемо розмежувати, якщо це перший поверх, і, скажімо, на третьому порушення, а перший не закривати, ми не зможемо це зробити, тому що, відповідно, вогонь може розповсюдитися на всю будівлю. Тобто це колективна відповідальність? Так, колективна. Хто несе відповідальність за життя відвідувачів у такому разі, коли є припис на виконання, припис поки що не виконується, чи рішення суду відтермінувало, але заклад працює? Ми можемо відповісти одним словом «власник»? Так, якщо ми доведемо ті недоліки, що вони відповідають дійсності, це раз. І друге, якщо суд признає дійсно, що ці недоліки мають місце, і що вони призвели до пожежі або загибелі. Там, зрозуміло. Ну і далі давайте про освітні заклади, перейдемо до них. У Кропивницькому фігурують дві школи, 4-та та 18-та. Теж аналогічні приписи на закриття були подані вами до суду. Четверта школа, ось цікавинка така, не вистачає десятка вогнегасників, не працюючі гідранти, ну і немає протипожежної сигналізації. Наскільки суттєві порушення і чому саме сьогодні вирішили ось так жорстко, не сказати, жорстоко? Ну, це, я, до речі, не впевнений, що це всі недоліки, але вже названі недоліки, відсутність сигналізації, це автоматично дає можливість того, що при виникненні пожежі вогонь буде розповсюджуватись, і ніхто не буде розуміти, де він, є вогонь це чи немає його, і вже на стадії там великої розвитку площі пожежі, тільки з'ясон буде, що там вогонь, плюс повідомлення, затрата на виїзд, на приїзд. Таким чином це набагато збільшує збитки від пожежі і може привести до трагічних наслідків. Це стосується системи виявлення пожежі, якої в них немає системи, так як ви назвали. Автоматичної сигналізації. Автоматичної системи виявлення сигналізації. Виявлення пожежі. Тому це вже як недолік, він конструктивний, але може бути приклад, де, наприклад, в школі на 50-80% вже змонтований є. Залишилось недозмонтовано там 30%. Ми йдемо на зустріч, ми запевнюємося те, що ця робота далі йде, виділяються кошти, вони там на слідуючий рік доробляють і повністю буде забезпечена пожежної сигналізації об'єкт. А якщо взагалі в даному випадку він не забезпечений сигналізацією і ніхто до цього не прикладає зусиль і нема перспективи її виконання, тому тоді ми змушені приймати такі рішення. 18-та школа, що цікаво, там серед причин є і наступна. Робочі користувалися забороненими електроприладами і також приміщеннях, в підсобних приміщеннях була оголена проводка і такий горе легкозаймистого мотлуху, я цитую ваш сайт, теж немає протипожежної сигналізації. Якщо протипожежна сигналізація – це фінансування, то ось що робити із робочими, які скористувалися забороненими електроприладами? Ну, перше, це, відповідно, відсутність навчання керівниками своїх підлеглих. Те, що, відповідно, нормативних актів,
кожен керівник повинен забезпечити навчання своїх підлеглих правилам пожежної безпеки і несе відповідальність за дотримання ними на об'єктах цих правил. Це раз. І сам несе відповідальність за виконання заходів протипожежних, які в нього на об'єкті, виконання їх. Тому тут бачається те, що робота не проводиться від керівництва, ніхто не контролює, люди не розуміють, навіть деякі, що це порушення. Вони користуються приладами, вони користуються такими речами, які ніхто їх не навчив, що це є порушення, що це є небезпека, що це може привести до пожежі або до інших якихось трагічних наслідків. Тому однозначно десь вину на підлеглого перекладати не потрібно. Є керівник, який повинен чітко навчити, прийняти заліки, встановити режим відповідний протипожежний, вимоги до підлеглих, вимоги до присутніх. Є певні правила, які повинні ми в житті дотримуватись. Давайте послухаємо, що з цього приводу думає керівник управління освіти міської ради Кропивницького Лариса Костенко. Після подій в Одесі була ще більш ретельна перевірка по всій Україні. І якщо раніше нам виносили просто приписи, то на сьогоднішній день для того, щоб закрити заклад, потрібно звернутися в суд. Якщо в суді буде рішення про закриття, тільки тоді заклад закривається. Значить, позиція міської ради, виділені кошти, зараз проводяться тендерні процедури, визначається підрядна організація, яка буде виконувати монтаж автоматично пожежної сигналізації, і до 1 вересня вона буде зроблена, кошти виділені. Ну, по-перше, управління ДСНС зайняло жорстку позицію, власне, після подій в Одесі. Це перший висновок. І другий, чи відповідають слова пані Костенко дійсності, що тендери проведені, роботи проводяться, і до 1 вересня 18-та школа, наприклад, ліквідує всі свої проблеми з протипожежної безпеки? Ну, щоб ви розуміли, у нас по області 843 об'єкти таких. Місто для нас не пріоритет. Для мене всі 843 школи, які є, дошкільні і дитячі, дошкільні, шкільні заклади мають таке ж значення, що в місті, що в районі. З цих закладів, здається, 33 ми подали судові позови, це по всій області. Що стосується міста, є недоліки, є проблеми, але по-моєму, біля 2 мільйонів вони виділили гривень на виконання заходів в цьому році. Ну, це не ті кошти, які, скажімо, місто можуть спасти від виконання недоліки. Тому що тут найбільше шкіл, скажімо, найбільша численність учнів в цих школах, найбільша небезпека. І тут підхід більш такий повинен бути принциповіший до виконання цих заходів. Тому кошти є, ми це враховуємо, вони виділяють, якщо вони нам докажуть, підтверджуючи матеріали, дадуть, що вони виконали ці заходи, то ми їх не будемо припиняти діяльність. Ще є час, до 1 вересня однозначно, я думаю, якщо не вистачить, будуть додатково виділяти, ми йдемо на всі принципові поступки, які необхідні, щоб до 1 вересня ми разом забезпечили безпеку дітей під час навчального процесу. Тим не менше, якщо 1 вересня в конкретній 18-й школі не буде виконано усі приписи, які вони повинні були зробити, ну, наприклад, не домонтовано пожежну сигналізацію, що означає це, що позиція ДСНС була не такою ж чіткою про закриття закладу? Так, дійсно, якщо будуть в будь-якому районі чи то місті, якщо буде загроза навчальному процесу, загроза учням, загроза педагогічному персоналу, в якихось випадках виникнення пожежі, загрози здоров'ю чи життю, навіть ми жодний об'єкт підписувати не будемо. В крайньому випадку, це моя позиція, на містах є керівники, які вповноважені це робити, я їм свою позицію чітко довів, і якщо навіть там вони десь самостійно з недоліками будуть приймати такі рішення, то вони беруть на себе відповідальність велику.
Добре, давайте тепер на сам кінець перейдемо до закладів охорони здоров'я. Там ситуація чи цифри там набагато більше, ніж ви сказали, наприклад, по освіті 33 приписи по області. Це постанова, позови до суду 33, але ж об'єкти 843. Що стосується лікувальних закладів, лікувальні заклади ми перевіряли і визначено було постановою кабінету, рішенням Кабінету міністрів, лише ті, де стаціонари. Угу. Стаціонарне лікування. Ну, в мене просто є цифра, що понад 200 будівель є такими, які можуть призвести до пожежі. Ні, 12 будівель позовів по охороні здоров'я ми подали до суду. 12 позовів. Чимось вони характерні, ці будівлі, які можна віднести до закладів охорони здоров'я, на відміну від торгівельно-розважальних центрів, на відміну від освітніх закладів? Чи проблеми ті самі? Пожежна сигналізація, вогнегасники, персонал, ймовірно, не пройшовши інструктаж? Скажімо, однозначними їх назвати неможливо, тому що різні навіть норми застосовуються до визначення відповідності їх правилам пожежної безпеки і будівельним нормам. Але ж, якщо взяти торгівельно-розважальні центри, там своя специфіка, вона чуть відрізняється. Якщо взяти лікувальні і учбові заклади, ну, більш вона подібна, але ж теж однозначно його назвати неможливо. Лікувальні заклади, складність в тому, що люди, які знаходяться на стаціонарі, вони в більшості випадків самостійно не можуть евакуюватися. Якщо вони й можуть евакуюватися, то вони не в тому стані, що вони можуть евакуюватися. В цьому є складність. Тому тут більше акцент проводиться на, крім виконання тих же ж заходів, це системи спостереження, системи сигналізації, системи пожежного гасіння, оповіщення і таке інше. Тут більше акцент робиться на шляхи евакуації, раз. На режимні заходи, це перекриття виходів, захаращення шляхів евакуації, там, ну і таке інше. Дивіться, більше половини закладів не обладнані автоматичними системами сигналізації. Так це чи ні? Якщо так, то практично половина медичних закладів має бути, ну, вірніше так, не має права на функціонування, адже вони не відповідають в такому разі за безпеку пацієнтів. Так, розумієте, ну, декілька років робота ця проводилась не в повній мірі, якщо можна це десь так сміливо сказати. Але вона це не питання там до того часу чи до іншого. Питання стало, коли після мораторії ви бачите, які випадки там в село Літочки Київської області загинуло 17 осіб. Там будинок престарілих зробили без всяких систем, без всякого контролю, без всяких виконання заходів. Далі в Одесі Вікторія табір теж дітки загинули і отримали травми. Це результат того, що десь не виконувалися певний період заходи, і на сьогоднішній день жорстока позиція уряду, прем'єр-міністра, голови служби до виконання недоліків і жорстоко, принципово закриття об'єктів, позови до суду. Тим самим ми починаємо із систем спостереження. Якщо, ще раз, є системи спостереження, це набагато спрощує гасіння пожежі. Найцікавіше те, що от минулого року, чи буду оперувати так, цифрами за рік, не знаю тільки за який календарний, 4 мільйони гривень було виділено по бюджетах всіх рівнів в області, але їх не використали. Тобто головні лікарі, лікарень районних, начальники відділів охорони здоров'я просто не звертали на це уваги, як ви кажете, справді кілька років нічого не виконували. Маємо коментар пана Рибальченка, директора департаменту охорони здоров'я облдержадміністрації. Давайте його послухаємо. Це не проблема, це питання просто, як? Там вже воно розподілено на декілька різних видів напрямів, які заслуговуються. Частина з них будуть тендерні процедури, якщо така при ремонті. Частина ті, що речі, що можна безпосередньо застосувати проти там пожежні, сигналізації, та інше, тут не потрібно якісь процедури. Тому там, де великі кошти, більше 200 тисяч, ті пошли через процедури, відповідно, втратили час на освоєння. Але зараз за процедури вони нічого не хотіли.
Ну, отже, чи ви помітили якийсь рух в закладах охорони здоров'я в плані виконання тих приписів, які ви робили? Я скажу, відповідно, да, рух є, є практичні заходи. На контролі воно в голови обласної державної адміністрації, голови обласної ради. Перший заступник Коваленко Сергій Петрович, ну, практично, наверное, щонедільно проводив наради. От була апаратна нарада на прошлому тижні. Я виступав в системі відеоконференції, мене чув кожний район. Голова адміністрації поставив першочергові завдання виконати ті недоліки, які ми їм подали. Я доповів на нараді, які є недоліки по області. Тобто відчувається підтримка керівництва області в цьому напрямку, відчувають контроль керівництва області на містах, в районах і в місті. І відчувається, що відповідальність все-таки збільшилась. І третій фактор – це, ну, уже самомислення кожного керівника на практиці. Вони бачать, що це повинно виконувати, що це дає свій результат, це дає безпеку, це дає відповідальність, зменшує їхню перед тими випадками, які можуть статися. Сергій, я вам дякую за участь в програмі. Сьогодні в темі дня ми з Віталієм Мірнюком, начальником управління ДСНС Кіровоградської області, обговорили ті кілька десятків приписів, які ця служба подала на торгівельно-розважальні заклади, школи та заклади охорони здоров'я, які не виконали протипожежних приписів ДСНС. Це була тема дня. Дякую, що дивились. Хай щастить.